Забудь. Здесь давай. Есть кое-что, если нужно. Попробуй. Тип. Враг! Противник начинает высадку. Основная задача — уничтожить всех противников. В атаку! Блять, меня завалило. Сука. Она стреляла! Они меня затекли! Блять! Если победите, вернетесь в бой. Если проиграете, война для вас закончится. Ваша очередь. Я выиграл. Не побоялись испачкать руки. Возвращайтесь на свободу. Да. Так ты ж в марне, а? А, ты живой, я до тебя стрибаю, я не понял. Там что-то, блядь, гулах значок на б. Ящик снабжения найден. Передаю его координаты. Лечу на той другой ящик. Я не прав. Ну бо ти красавчик. Ну і коротше, ще прикол в тому, що я на себе весь удар беру. Транспорт с комплектом уже в пути. О. Ну, погнала. Осторожно, газ приближается. Нам бы лупу забрати, потім десь вертатися, все одно будемо. В безопасной зоне. Остерегайтесь врагов. Все, вертаемся. Кто, блядь, поднятый, я сейчас не разумею. Следуйте в новую точку. Боже, не такую хуйню, блядь. Блядь, позначай. То я был. Основная цель достигнута. Все ящики найдены. Цель треба взяти. Візьми там біля тебе. І можемо йти закозитарюватись, нам трошки є бабла. Ціль на ліквідацію підтверджена. Ой-ой-ой! Ваш союзник оказався в ГУЛАГі. Щоб вийти на свободу, йому потрібно вижити. В тебе багато бабла, тікай світом, тікай світом. Не треба лише. Я понял. Тут би вижити. Нажми. Нажми мені куди.
А, все, понял, понял. Тут продавец, понял. Если вам нужно снаряжение. Все, я готовый буду. Я готовый. Я почув тебя, я почув. Почув, почув, Андрюш. Так и роблю. Все готово, тільки скажи. Да, тип Ghost. Я знаю. Союзник получил разрешение вернуться в бой. Аккуратно, это вертолетчики. Давай сюда, тут постели, тут все є. Тут броня. Я розумію, поки нема. Хоч купимо. Поки що постели давай. Бо нам спину біжить той тип, якого ми маємо шукати. Давай я поки пошукаю бабло. Поки шманай. Давай купим БПЛА. Або давай ще почекаємо чуть-чуть комплект. А я пропоную, блядь, рухатись не в ту сторону, де той тип. Газ приближається. Рухатись просто в бар. Отмічаю нову безпечну зону. Збирати бабло і брати комплект. Все. Що тобі треба? Патрони? Машина. Машина зверху. Тут, до речі, хороше місце, але нам треба йти наверх. Дивись, нам треба по-любому йти десь. Ну, типу, блять, хоча б отак. Ви не успіли вовремя. Зараз? Ну, типу, от сюди перебігти. Йду! І далі рухатись вверх. По-іншому ніяк. Може? А? Що, забереш твої шмотки? Що, я не чую тебе. То йдемо, там часу, на часу нема. Йдемо. Да, плюс-мінус, пам'ятаю. Пам'ятаю, пішли, я пам'ятаю, пішли, разом. Вот оця оранжева точка, по суті. Вертольот, стій, не рухайся. В безпечній зоні. Вони на магазин! Готовтесь к бою. Не. Все, пішло далі, похуй. Погнали. От в тому будинку, да, там де оранжева точка, там тебе вбили. Там тільки, звісно, питання, чи там типа того нема. Ми так біжимо трошки як дебіли. Так, нас двоє. Пам'ятаєш, що типа. Він гост. Я не пам'ятаю, де тебе вбили, тому другий поверх, походу. Це ти зря, але похуй. Не міг забрати твою зброю, братан. Давай, нас двоє, не бійся, раш. Просто раш. Влітаємо. Що він забрав? Вона зникла. Він забрав. Я поняв, біжимо отак, отак, отак. Просто бач, так. Вам нужно что купить. Сзади. Будинок. Мінус. Положив. Под обстрілом. Ще один. Мінус. Цель уничтожена. Все, йому пізда, я його вбив. Двойное убийство. Скіл не пропеш. Противогаз, братан. Это кому-нибудь надо?
Взял? Молодец. Все, побігло. Там де точка, побігло. Блять, оце тактично. Зайшли в будинок і просто з будинка двох, блять, в спину розстріляв. Бля, ну тактика нахуй, ну. Бабло, хочеш комплект? Так? Час. Є час. Часу мільярд, братан. Тут просто тіп може бути, оце проблема, але похуй. Побігли разом. Все, прикривай. Скинь моє... Скинь бабло. Угу, молодець. Молодець. Бля, тільки не на дах, тільки не на дах. Бля, тільки не на дах. Дякую. Ёб твою мать, ти був пиздец. Рухаємося, дивись. Бля, тут, конечно, буде пиздец. Може отак? Ну давай, похуй, пішли. Ні. Ну це паль страшна. Тоді давай далі їдь зразу, чуєш? Тоді їдь вообще десь аж сюди. Облако газа розширяється. Їдь так вліво-вправо. Щоб гранатометом не в'їбали. Ой, блядь. А що ми виграли, блядь? Нас всі побачили. Нам треба верх сюди підніматися, братан. Ага, зараз сюди піде. Давай обходимо. Блять, ненавижу так йти, блять, вообще пиздец просто. У мене вже 3 кіла. У них работает ББЛА! Давай не по дорозі. Давай прямо, просто прямо. Ну добре. Газ уже рядом с вами. Давай якусь точку хоча б, блядь, придумаем. В безопасной зоне небезопасно. Иду! Здесь к бою. Здесь есть кое-что, если нужно. Спокійно. Отут спокійно. Нас видно, але ми теж бачимо. Я би вліво давав. Отут тип. Йду. Там внизу, типа, ну, трошки далі, за тими ящиками, з гаражами. Ми дуже хуйово стоїмо, братан. Йду. Давай. О, це теж не треба робити. Давайте по. Прямо перед тобою. Бачу. Я йду туди. Прямо перед тобою, але... Чи ти бачиш, не зайшли в будинку? Заходимо, вони відволікаються на інших. Вот. Рашим. Поклав. Зацюкав. Ти бачив? Чекай, тут ще два типа ззовні. Чекай, золотий, зараз чекай, візьму, все. Єбать, я чувака зацюкав, їбанутися, блядь. Нажми. Здесь есть медстанция.
А чому нема зомні? Там два типа ще були зомні, я бачив їх. Ззаді мене, типа, аля. Блядь, то дуже далеко, братан. Може. Та ні, давай, давай, ні, ні, будь ласка. Хорошо, 5 хвилин, 5 хвилин, 5 хвилин цього, 5 хвилин зараз. Там комплект навіть є. Назначена нова безпечна зона. Ну, я їбав, мені не буде цікаво. От тип, давай я хоч типа завалю. О, тут тип. Йду. Я бачу, бачу. Бачу, бачу. От це слідше. Бачу. Блять. Зараз не пішки. Там маски. Маски не стріляє. Це я не бачу. От бачу, бачу. Границы безопасной зоны смещаются. Ай, херачу. Встань. Сейчас спущу. Стреляй. Я не бачу. Стреляй. Сука. Блять, то пизда. Та чекай. Та тихо, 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 тихо. Він в газі, а не я. Тихо, тихо. Давай. Я ще такого не бачу. Не-не-не-не-не-не, ніхуя. Блять, я в ахуї, блять. А ти хотів ти, блять. Ааа, сука. Ні. Добре, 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 добре. Давай, Андрюшенька, давай. Фух. Іду. Приближается газ. Обозначена новая безопасная зона. Посылка с комплектом уже в пути. Иду. Осталось 25. Пока все идет неплохо. Газ движется.
Термит пошел! Газ рядом с вами. Безопасная зона сместилась. Что давай? Газ уже рядом с вами. Осталось 10. Продолжаем атаку. Иду. Осталось всего 10 Иду. Бойцов. 10. Вот там. Сука. Это было дуже тупо. Блядь.